Мене звати Наталія Коваленко. Я народилася на Україні, але вже багато років живу в Польщі. Артистка, співачка. І зараз вам розкажу цікаву казочку «Троє братів і песиголовець». Колись на Верховині жили троє братів – Петро, Микола і Іван. Були вони такі бідні, що крім живої душі нічого не мали. Зробити не було, де робити теж, а їсти треба. Думали вони, думали, що робити, і вирішили найнятись пастухами. Прийшла весна, весела, рум'яна, запашна, все ожило, зазеленіло, струменіли потоки, заспівали пташки, повіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину. Пасли через цілу весну і літо, а як прийшла осінь, зібрались в село, лиш стали спускатись з гір, як піднялася буря. Вівці втекли до лісу, і ніяк пастухи не могли їх звідти вигнати. Прийшлося ночувати в лісі. Стали розводити багаття, щоб зігрітись і висушити одяг. Якось назбирали попіл колодами сухого листя, розвели вогонь, зварили вечерю, а потім лягли і стали по черзі казки розповідати. Довго їх повідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось в лісі кричить: «Буй! Буй!» Микола озвався: «Гей! Гей!» І знову хтось вже ближче крикнув: «Буй! Буй!» А Микола знову: «Гей! Гей!» І втретє голос почувся вже зовсім близько: «Буй-буй!» Глянули брати і поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову псячу. На лобі око, як жарина палає. Микола першим оговтався і крикнув псам, щоби писиголовця нагнали, але пси писиголовця не чіпали. «Нащо ти мене кликав?» – питає писиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати. «Ну, раз так, то підете зі мною, або буде вам тут кінець!» Налякались брати, пішли за писиголовцем. Та вже їм де їм було боротись з таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними й вівці. Йшли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песиголовець загнав овець в сарай, а братів замкнув в сінях. Сидять брати й не знають, що песиголовець розклав печі вогонь, щоб засмажити на ньому когось із них, а той усіх зразу. Як піч добре розтопилась, прийшов писиголовець і став вибирати, котрого з братів взяти. Хай бо були всі три такі худі, що вирішив писиголовець їх трохи підгодувати спочатку, а сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив і з'їв. Микола то все бачив крізь шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він вмирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як вберегтись від напасті. «Мусимо щось робити, інакше згинемо», – сказав він братам. Коли писиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно, пробрався в його кімнату і з усієї сили вдарив писиголовця по голові. Хоч і не вбив, але тільки око вибив. Петро й Іван тим часом вискочили з хати і сховались поміж скелями. Скочив з болю писиголовець та так, що головою стелю проламав.
а на горищі мав багато горіхів, і вони стали сипатися в дірку. Почув Писиголовець, що горіхи сиплються, і каже: «Добре, що горіхи сюди посипались, тепер не втечеш від мене, чутимо, де ти ступатимеш». Микола злякався, сховався під лавку і сидить тихенько. А як минув перший страх, то став думати, як обдурити Писиголовця. Почав кидати горіхи в різні кути. Писиголовець думає, що то Микола ходить і давай бігати по хати, щоб його зловити. Тоді Микола назбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Писиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері закрив. А за ним у відкриті двері вискочив і Микола. «Ну, тепер вже тебе не боюся! Нічого вже ти мені не зробиш!» – крикнув Писиголовцеві. Спинився Писиголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. «Слухай, ти! Я подарую тобі дорогого персня. Іди, бери його!» Микола здалека глянув на перстень, а той і справді дуже гарний. Лиш страшно Миколі підійти за перснем і почав казати, щоб поклав Писиголовець персня на землю. «А тепер бери, я тебе не зачеплю», – сказав Писиголовець, поклавши перстень. А сам подумав: «Ти лиш візьми його, візьми, візьми, подивимо, що далі буде». Взяв Микола персня і лиш одів його на палець, як перстень почав кричати: «Ходи! Ходи!» Писиголовець вчув голос персня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень з руки, коли ніби приріс до пальця той перстень. Довго ганявся Писиголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола топір і відняв собі пальця. А тоді взяв його разом з перснем, вибіг на високу скелю і кинув урвище. А перстень все кричить: «Ходи, ходи!» Писиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у провалля. Там він і згинув. А Микола випустив овець з сараю, знайшов братів і пішли вони додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що зженуться за ними інші писиголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і писиголовці не змогли їх наздогнати. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу добру платню. Потім поодружувались, то тепер живуть. Лиш відтоді вже ні один з братів, як почули, що якийсь незнайомий голос, то вже ніколи в житті не відкликаються на нього.